Не кришать величезні миски салатів, а нарізають смужки тканин. Замість гучних застіль гуртуються разом, щоб плести маскувальні сітки. Так вже 10 місяців живуть пенсіонери, вимушені переселенці в одному із гуртожитків в місті Чернівці. Святкують свої родинні свята, як от ювілейне золоте весілля. Пригадують, як тяжко працювали при радянщині і вірять, повернуться додому, влаштують гучне гуляння на честь перемоги України. Історія людей, які були змушені залишити власні оселі, розкаже чернівецький репортер. Микола Ситніков приїхав до Чернівців із дружиною у березні 2022-го. Чоловік пригадує, місяць ховалися від обстрілів у підвалі власного дому на Харківщині. Із сім'єю сина та дружиною перебивалися тим, що мали про запас. Згодом діти виїхали у Польщу. Будинок Ситнікових нині розбитий. Жаліється, жити там нереально. Побита криша, там бачуконі, потолок упав. Окон нас нету. Нам зараз нет смисла. Это ехать, и у нас окна нет. Ты поняла? Вот. Вже тут, у Чернівцях, подружжя Миколи та Лідії відсвяткували золоте весілля. Для них це найбільше свято, бо тепер, як і 50 років тому, починають життя спочатку. Обживаємося. Зараз, як молодожони, точно. Обживаються і роблять, що можуть, аби наблизити перемогу України. Філологиня Наталія із новими подружками плетуть маскувальні сітки, аби не нудьгувати, читають вірші. Мій Харків, що з тобою роблять? Оті стокляті вороги, мов кістачки, все крошать, дроблять. І замість святкових новорічних салатів нарізають тканину на смужки, зізнаються, шматують зі злістю, бо досі не можуть забути те, що пережили під час окупації росіянами. У березні в Харкові рвались бомби. От, і було так моторошно, так страшно, і навіть біля магазину чи біля аптеки черги людей розстрілювали. Я лежала носом у грязі. От разом з всім натовпом, який там стояв. У цьому гуртожитку приймати вимушених переселенців почали з перших днів повномасштабного вторгнення. За весь цей час тут жило понад 3 тисячі людей. Ми працюємо на очній формі навчання. У нас 3 поверхи заселені нашими студентами. У нас тільки 1 поверх для вимушено переміщених осіб. Нині тут залишилося 45 постійних мешканців. Директорка коледжу каже, та й місця, щоб поселити нових, катьма. Сподівається, скоро розбиті міста відбудують і усі ці пенсіонери житимуть вдома. Та й за святковими столами зберуться своїми великими родинами, які через війну розкидані по світу. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Сі4».